Кількілометрова жива черга із вантажівок. Картина для КПП «Ужгород» Вишньонємецьке не нова. Водії стоять у заторах вже 4 доби. Водій Василь Лендл переконаний, сьогодні йому не вдасться перетнути кордон. До ранку буде. Тобто 5 діб? Так. Багато об'їжджають нас. Ми то стоїмо в очереді. Проводять тих начальників, що свої машини. Без черги, так. З вантажем? І з вантажем, і без вантажа, і... Ну, без вантажа можна пропускати. От ви є свідком, що з вантажем пропускали? Ну, так, з вантажем їдуть, все. Такої ж думки дотримується і водій із Львівщини Ярослав Кузик. Багато машин їздить вон поза чергу. Вантажем теж йдуть багато. Ви бачили особисто? Так, вон вертали, от тільки що вертали груженого РЕФу. Поза чергу. От за годину наскільки взагалі метрів ви продвинулися? За годину на 200 метрів. Однак Вадим Стецюк, перший заступник начальника відділу прикордонної служби «Ужгород», такі заяви спростовує. Каже, що просто так без черги жодна вантажівка пройти не зможе. Без вантажу пропускаємо, з вантажем пропускаємо тільки небезпечним або той, який швидко псується. Додатково ви знаєте, що залучено наряд від поліції, який допомагає нам контролювати чергу на з'їзді з об'їзної дороги, і вони безпосередньо регулюють це питання, щоб жоден транспортний засіб, який слідує з вантажем, не об'їхав чергу. Водії не згідні з українськими прикордонниками. Самотужки перекривають дорогу для тих, хто все ж таки хоче проїхати без черги. Та як вони йдуть три сутки стояти в колиці? Най назад іде. Назад. Назад. Я в колиці устав, знаєш, скільки стояв я там. Назад. Ми вже три сутки стоїмо. Та ти гружен, та що? А водій Василь Маджара переконаний, такі затримки через погану роботу суміжної сторони. Як чого? Свалака слабо роблять, пускають всіх через рентген. То задержує. Прикордонники сусідньої Словаччини пояснюють, затримка за об'єктивними причинами. Це в першу чергу сезонне збільшення потоку транспорту. Ця ситуація повторюється щорічно в кінці року у зв'язку з тим, що на переходах до інших країн фірми, які займаються перевезеннями, вичерпали квоти, тому заїжджають на територію ЄС через КПП «Ужгород» Вишньонємецьке, які щороку зараз вже запустили 2 сканери. Крім стаціонарного, працює і мобільний. Зі слів першого заступника начальника відділу прикордонної служби «Ужгород» Вадима Стецюка, закарпатські прикордонники та митники пропускають близько 150 вантажівок за добу. У свою чергу словацькі прикордонники говорять, що можуть щодня оформлювати 200-220 машин.